Кримінальне провадження стосовно міського голови Одеси Олексія Костусєва. Слідчі одеської міліції перевіряють, чи бува не приховував мер Південної Пальміри доходів, отриманих злочинним шляхом. Про це правоохоронців попросили народні депутати від трьох опозиційних фракцій. Вони поцікавилися двома підозрілими епізодами із оформленням спадку Костусєвим. В одному разі це була квартира у Києві та вантажівка, успадковані від померлого друга батька. В іншому теж автомобіль, тільки вже представницький «Мерседес», успадкований від водія мера. В обох випадках сам Костусєв не був пов'язаний родинними вузами із померлими. Прес-служба міліції уточнила, що хоч кримінальне провадження справді триває, але повідомлення про підозру, яке належить за новим кримінально-процесуальним кодексом, Олексію Костусєву не вручали. І взагалі це компетенція прокуратури. Мер Одеси вже давно перебуває у підвішеному стані на своїй посаді. На нього часто скаржиться у Київ губернатор Одещини Матвійчук, але влада поки що тримає, хоч і скомпрометованого, проте повністю підконтрольного та лояльного Костусєва через відсутність адекватної заміни.